Нові правила для власників кафе, ресторанів і кав'ярень нині диктує карантин. Улюблені місця відпочинку містян сьогодні здебільшого зачинені, а ті, хто працює в режимі to-go, по-різному пристосовуються до реалій. Власник Кропивницької піцерії Андрій Лейбенко каже, замовлень стало менше, однак ситуація не критична. Робить усе, аби зберегти і клієнтів, і персонал. Мы немножко увеличили штат курьеров, так как полностью все заказы перешли на доставку. Мы оптимизировали внутренние процессы, мы оптимизировали количество персонала, так как мы прекрасно понимаем, что в это непростое время стоит задача выжить. Мы максимально сохранили всех сотрудников, перестроили графики работы. Віктору Душаку через карантин довелося зачинити один зі своїх закладів. Майже місяць у Кропивницькому не працює ресторан «Фіма і Дікушать». Як пояснює власник, це заклад, у який ходили заради атмосфери. Від початку розрахунку на доставку їжі не було. Всі працівники закладу чекають на кращі часи у відпустках без збереження зарплат. Поки тримається на плаву кав'ярня Віктора «Два кофі», пропонує клієнтам каву лише з собою. Ми спробували працювати на доставку, але не очень-то получается, это совершенно невыгодно. Плюс арендная плата, электроэнергия, коммунальная. Мы аренду платим, конечно, ее уменьшили сильно, но все равно мы платим. Плюс еще остались какие-то платежи коммунальные за предыдущий месяц, плюс остались какие-то дебиторские задолженности, которые никто не отменял. Кредитні зобов'язання – нині найболючіше питання для ресторатора. Ми брали кредити на розвиття бізнесу. В будь-якому випадку ми беремо для оборотних средств увеличення і так далі. Щось ми покупаємо, як-то увеличуємо свої можливості, скажімо, з допомогою грошей. І от державний банк максимум, що зробив, і то, мені здається, це не державний банк зробив, а Кабінет міністра в розпорядженням своїм, убрали штрафні санкції за несвоєчасну виплату. Обычные проценты никто не убрал, и платежи никто не заморозил. То есть ничего не происходит. Помощи как таковой, по большому счету, нет. Не найкращим чином карантин вплинув і на бізнес Тимура Расулова. Він є власником суші-бару «Тім'ям» в обласному центрі, пояснює, з самого початку орієнтувався на замовлення з собою. Однак нині і їх стало у четверо менше. Вже довелося скоротити кількох працівників і скасувати бонуси тим, хто залишився. Клієнтів намагається втримати знижками. И каждый день тянет за собой отсутствие денежных средств у людей. Чем больше дней в карантине, тем меньше доступных финансов, чтобы можно было позволить себе праздничный ужин там, или просто покушать вкусно. Я считал уже, и в какой-то момент уже меня посещала мысль о том, что закрыться полностью выгоднее финансово, чем оставаться в русле. Аби люди не залишилися без роботи, сьогодні бізнес дуже потребує підтримки, каже Тимур. Налогові моменти, щоб укращалися, зараз підняли ліміти, але це з такими об'ємами реалізації, як буде в ближайших 1,5-2 роки, ми могли б залишатися на тих же лімітах, які були у нас до змінення. Якщо карантин продовжуватимуть, багатьом доведеться згорнути бізнес, кажуть підприємці. Протриматися при нинішніх умовах більшість зможе максимум 2 місяці. Олена Данилишин, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини СІБІН.